Шумська пісня, де знайдеш дзвінкішу? Я вбираю серцем звуки голосні, сонячне проміння, веселку і тишу. Українська пісня, я живу в тобі. Директора Звенигородського районного будинку культури писар Ніну Іванівну.
учасники капели, шановні наші гості, шанувальники Горгоморські. Ми зібралися сьогодні, щоб перегорнути сторінки історії одного з найстарших колективів художньої самодіяльності. 90 років цей колектив хорового співу розучує і дарує слухачам народну пісню. Захоплює, розраджує, навіює смуток, дарує відчуття радості і піднесення. Колектив мав певні феєричні успіхи, мав піднесення, і сьогодні він у розпаті. Але особливі слова хочеться сказати за той період, коли колективом керували цимбалісти Іван Федорович, куцан Григорій Григорович. То справді на той час була феєрія, то справді був на той час дуже вагомий здобуток колективу. Саме за творчу роботу з капелою ці керівники в свій час отримали заслужене звання заслуженого працівника культури України. Але капела була і існує, завдячуючи людям, які стоять сьогодні на сцені, завдячуючи хористам, нашим капелянам. Саме завдяки їхній відданості культурі, їхній громадській діяльності, ці люди пройшли через такий чудовий, гарний колектив. Пригадати кожного сьогодні нам допоможуть світлини, які ми подаруємо кожному учаснику капели і тим, хто колись співав у цьому колективі. Кожен учасник капели сьогодні отримує саме цей ювілейний буклет. Користуючись нагодою, хочеться щиро подякувати за віддану творчу працю кожному учаснику капели. Нашому прекрасному керівникові Надії Федорівні Мацьків, нашому концертмейстру Ользі Павлівні Строєві, бо завдячуючи їх творчій праці, цей колектив сьогодні є, існує і звучить, і має такий гарний вигляд. Хочеться побажати єдиного, щоб колектив співав, допоки буде звучати голос. І щоб завжди ніс людям радість. Прислухайтесь, як ніжно линуть звуки. В гармонії з'єднались голоси. Співають перші капелян-онуки, аматори, вершителі краси. На сцені справді вершителі і цінителі краси. Самодіяльна, народна, аматорська, академічна хорова капела районного будинку культури. Вітаю! А слідуючий твір капела присвячує пам'яті диригентів та учасників капели, які, на жаль, відійшли у вічність. Пам'яті Івана Федоровича Цимбалістова, Григорія Григоровича Куцана, Олександра Дмитровича Лапського, Володимира Ісаковича Циби, Михайла Михайловича Махині, Моковича Махині, Олександра Івановича Соломахи, Павла Григоровича Мацьків, Ніни Михайлівни Стеблійської, Тетяни Сергіївни Куцан та багатьох-багатьох інших. Хай буде світлою, вічною їм пам'ять, а наша світла згадка про них і наша пісня для них. Ми
прозвучала молитва Богородиці, музика Богдана Шептура, вірші Тараса Шевченка, соліст Олександр Коваль. Звенигородщина, гарний співучий край. Той, хто побував у цих місцях, надовго збережив у своїй пам'яті його мальовничу красу. Наш вечір про людей, які безмежно віддані пісні. Різні у них професії, але їх єднає любов до мистецтва. Коли чуєте, як звучить самодіяльна хорова капела, то знайте, що тут співає душа. Це пісня про історію нашого краю, про наш народ, його минуле і майбутнє. Хай сонце сяє в нашій пісні, і світом котиться луна. Ми, може, в чомусь трохи різні, та Україна в нас одна. Музика Квілацовича, вірші Перебиніса, «Уклоняюсь піснею в країні». Виконує народна аматорська хорова капела. Керівник Надія Мацьків, концертмейстер Ольга Строєн. Дозвольте мені, дозвольте мені задручити з можливою на державний підсумок.
датою з ювілеєм. Побажати вам творчих здобутків, достойно представляти знагородження, представляти наш Шевченків край на сценах не тільки району, області і столиці нашої держави. І дозвольте також за дорученням голови районної державної адміністрації вручити грамоти учасникам. За сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток національної культури, збереження та відтворення духовних скарбів українського народу, активну участь у культурно-мистецькому житті району та з нагоди відзначення 90-річчя Народної аматорської академічної хорової капели районного будинку культури грамотами районної державної адміністрації нагороджується Поворіна Олена Григорівна, активний учасник самодіяльної народної академічної хорової капели. Гаркавенко Леонід Григорович, ветеран народної аматорської хорової капели районного будинку культури. Дякуємо Дмитру Васильовичу. До вітального слова запрошується голова районної ради Кучер Володимир Петрович. Високоповажна Звенигородська громада, шановні гості Звенигородщини, я бачу присутні в залі, і дорогі наші ювіляри. Сьогодні така непересічна подія, сьогодні ювілей. Сьогодні 90 років, як на чудовій нашій звенигородській землі, звучить прекрасний спів Звенигородської народної аматорської капели. Дозвольте мені від депутатського корпусу районної ради, від виконавчого апарату ради, від всього депутатського загалу району щиро привітати вас з ювілеєм. Дозвольте висловити слова щирої вдячності за ваш наполегливий труд, за вашу майстерність, за ваш талант, за ваш любов до українських традицій, до української пісні і за ваше вміння передати і донести до наших сердець, до наших душ цю, скажімо так, зернинку української творчості, яку ми відчуваємо на собі, слухаючи твори в вашому виконанні. Хочу щиро побажати вам, ну, капелі, перш за все, довголіття. Кожному учаснику капели міцного здоров'я, великого людського щастя. В наш час мирно небо над головою. Хай збудуться всі ваші мрії. Вашим рідним та близьким благополуччя і Божого благословіння. І хай ці негаразди обходять вас стороною. Слава вам, слава Звенигородській капелі і слава Україні! Героям слава! І дійсно ми розпочнемо. Голова обласної ради Валентина Михайлівна Коваленко просила мене вручити, значить, є розпорядження голови обласної ради, розпорядження номер 336 про нагородження почесною грамотою району обласної ради. Нагородити почесною грамотою обласної ради Погорілого Сергія Вікторовича, керівника народного аматорського чоловічого вокального ансамблю. Ольга Павлівна, викладач Звенигородської дитячої школи мистецтва. Заваговий внесок у збереження та популяризацію української пісні, активну участь в культурно-мистецькому житті району та з нагоди 90-річчя Народної аматорської академічної хорової капели районного будинку культури грамотами районної ради нагороджується Біломар Григорій Іванович, ветеран Народної аматорської хорової капели районного будинку культури. Чередник Наталія Віталіївна, учасник
Дніпровської головної капели районного відділу культури. Ще раз свято, всього самого найкращого. Дякуємо, Володимире Петровичу. А до вітального слова запрошується заступник міського голови Дахненко Сергій Вікторович. Натхнення вам, творчих здобутків та успіхів. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх присутніх та учасників капели з наступаючими зимовими святами та побажати мирного неба, здоров'я та всіляких гараздів. Також дозволю міської ради від імені міського голови. За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток національної культури та з нагоди відзначення 90-річчя Народної аматорської академічної хорової капели районного будинку культури грамотами міської ради нагороджується Бурлаченко Петро Петрович, ветеран капели. Ветеран капели. Дякуємо Сергію Вікторовичу, і ми продовжуємо наш творчий вечір. Музиці і слові, вогню такого не передаси нічим, крім пісні, посестри любови, криниці невичерпної краси. Українська народна пісня в обробці Леонтовича «Зажурились галичанки». Солісти Тетяна Калета та Вікторія Домендо.
душі народу, вияв його працелюбності, співучої вдачі, образне втілення його історії, моралі, мрій і прагнень. Вона ж така нездоланна і безсмертна, як і той народ, що її породив. Музика Данькевича «Чорний круг», жіночий хор з опери «Богдан Хмельницький». Жінка каже, Бог, жінка каже, Бог, Бог, Бог.
Любов до хорового мистецтва об'єднує людей різних професій. Свого часу у капелі співали родинами. І нині продовжується ця традиція. Співають батько Григорій Іванович Біломар та його донька Олена Погоріна, мама Валентина Іванівна Подолян та її донька Гавриченко Світлана Борисівна, донька Юлія Бондаренко та батько Леонід Григорович Гаркавенко. Керівнику капели Надії Федорівні Мацьків акомпонує її донька Ольга Строїн. Учасників капели, а серед них свою маму Юлію та дідуся Леоніда Григоровича з ювілеєм вітає вихованка гуртка сольного співу Звенигородського районного будинку культури Настя Бондаренко, яка дарує пісню «Чобітки». Керівник Тетяна Калита. Акомпонують дідусь Леонід Гаркавенко, Сергій Погорілий та Сергій Сіренко. Зустрічайте! Кстати, журавка моя теж тут співає.
міцного здоров'я, радості, оптимізму на все життя. І щоб завжди вас була любов до хорового співу, до пісні. А тобі, наша доресенька, наша талановита, наша добра, розумна, шанована Надюшка, я бажаю, що ти довго-довго ще керувала цією капелою. Я тебе люблю. Алло, де б'є, що гарно співати? Значить, я, репертуар капелі дуже великий. Я, коли вчаствувала в капелі, я всі пісні любила, але найбільше любила пісню Леонтовича «Ой, за гори кам'яної». Я цю пісню знала зараз, але тоді я не дуже знала, що це літають, а вони, кажуть, влітають, але їх і не вернеш. Я хочу заспівати, подарувати цю пісню. Ой, за гори кам'яної, голуби літають, не зазнала розкошоньки, вже літа минають. Запрягайте коні в шори, коні вороні, та й поїдем доганяти літа молоді. Догонили літа мої на клено. Ой, за гори кам'яної, кам'яної, голуби літають. Дякую вам, шановні колеги. Своє вітання дарує член спілки журналістів України, самодіяльний поет, учасник капели Стрижилс Василь Васильович. Шановні друзі, шановні капеляни, в цьому році на Звенигородщині справжнє свято. Колектив, який має прекрасні традиції, колектив, який дарує радість і добро, колектив, який пропагує українську пісню, відзначає 90-річний ювілей. Я хочу сказати, що мені, як учаснику цього колективу, приємно, що там панує дійсно сімейний затишок, що там панує в колективі добро і злагода, що панує взаємодопомога, що старші діляться своїм досвідом з молодшими. І завдяки цьому ми маємо хороші результати. Я низько сьогодні, як і ви всі, хочу вклонитись Надії Федорівні, яка від майже 50 років пропрацювала, проспівала в цьому колективі, яка віддає здоров'я. І яка, коли ми заходимо, сідаємо, яка своєю усмішкою надихає нас на те, що хочеться співати. Хочеться радіти життю, хочеться робити щось хороше для своєї держави. Наш земляк, геніальний композитор, геніальний диригент, геніальний етнограф Олександр Кошиць наприкінці свого життя в далекій Канаді написав: «Українська пісня була моєю колискою, українська пісня була моєю мамою, українська пісня
Це моє життя. Я вважаю, що ми і багато колективів на Україні, пропагуючи українську пісню, виконуємо славні заповіти цієї геніальної людини. І я присвятив вірш, який хочу прочитати, вірш нашій українській пісні. Летить крилата в небесах, в країни пісня чарівниця, у ній божественна краса, вона немов свята водиця. Красуня, кружля над рідною землею, козацьким голосом дзвенить, своєю вільною душею народ мій щедро веселить. Трапляється і смуток віє в пісенних звуках золотих, та линуть з піснею надії в словах привітних, чарівних. Велична українська пісня в своїх серцях тебе несе. Прекрасна наша, мила, ніжна, допоки ти і ми живемо. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Василю Васильовичу. Учасників хорової капели вітає вокальний ансамбль «Мелодія» викладачів Звенигородської дитячої школи мистецтв. Керівник Надія Мацьків. Хочеться сказати спасибі. Спасибі, що утримали. І спасибі, що зберегли і на такому рівні. Дай Боже вам душевного спокою, сердечної радості, яка вас згуртувала, і в єдності дарує нам прекрасні такі моменти естетичної радості. А особливо хочеться мені подякувати керівникові Надії Федорівні, тому що в цій капелі багато учасників, а більшість тут її учнів, яких вона навчила ще з дитячих років музичної школи співати в дитячому хорі. І дитячий хор, а тепер капела, он як звучить. Велике спасибі, Надія Федорівна. Так дай Боже, щоб на сторіччя ряди капели поповнювалися і любителі хорового співу також збільшувалися. Хай вам щастить усім! Доброго дня! Вітаю вас, шановна
капелу. З такою визначною датою. З такою величною, сильною цифрою. 90 років. Вдуматися. 90 років. Для людини вони пролітають, як один міг. Для капели вони також пролетіли. Але що встигла капела за цей період? Скільки встигла вона подарувати тепла, любові, ніжності, розчуленості всім її слухачам? За 90 років капеляни існували для Звенигородського району як один об'єднаний організм. В капелі, коли ви могли зійтися на репетицію, об'єднувалися ваші радощі, ваші тривоги. Один з одним ви могли поділитися, а в пісні ви могли розраду знайти для своєї душі, для своїх думок, які порпалися у вашій голові. Спасибі вам за вашу роботу. Спасибі вам за ваше натхнення, за ваш талант, за ваш голос, за вашу мужність. В любому настрої, при любій погоді, нагоді, життєвих гараздах і негараздах, робочих потребах, знаходити можливість прийти на репетицію на капелу, прийти на виступ і порадувати глядача своїми творами, які ви для них готували і дарували. Хочу висловити подяку за вашу роботу і від управління культури Черкаської облдержадміністрації. І, звичайно, тут не обійдеться без нагород. За вагомий внесок у розвиток культури, збереження духовної і культурної спадщини краю, високу виконавську майстерність, популяризацію української народної пісні та з нагоди 90-річчя Народної аматорської академічної хорової капели Звенигородського районного будинку культури грамотами управління культури нагороджується Домендо Вікторія Олександрівна, ветеран аматорської народної сім'яльної капели. Курінний Микола Федорович, ветеран Народної аматорської хорової капели. Гуманець Петро Гаврилович, учасник аматорської народної хорової капели. Подолян Валентина Іванівна, учасниця Народної аматорської хорової капели. Валентини Іванівни сьогодні немає, але нагороду візьме донька Світлана Борисівна. Валентина Іванівна зараз перебуває на відпочинку у санаторії. А від відділу культури ми даємо нагороди для... Карпенко Віолети Павлівни, залагомий внесок у розвиток культури, збереження духовної культурної спадщини краю, високу виконавську майстерність, популяризацію української народної пісні та з нагоди відзначення 90-річчя Народної аматорської академічної хорової капели. Такою ж грамотою нагороджується Мацьків Надія Федорівна, керівник Народної аматорської хорової капели. Нагороджені і грамотами облдержадміністрації. Справа в тому, що губернатор не був на місці і не підписані ці грамоти. І вони доїдуть пізніше. Тому ще Віолета Павлівна і Надія Федорівна наголошую, нагороджені грамотами Черкаської облдержадміністрації. Спасибі вам! Дякуємо, Олесі Анатоліївні. З вітальним словом звертається голова райкому профспілки працівників культури Нарічна Олена Миколаївна. Шановні глядачі, шановні наші учасники найславетнішої, такої високопрофесійної, великої такої капелянської родини. Я після таких багатьох слів побажань додати можу їх
лише щастя вам, такого настрою завжди святкового, яке ви даруєте глядачам, людям і самим собі, через те, що підтримувати отак усіх в тонусі і самих себе можете тільки ви. І хай іще ми тут будемо і сторіччя святкувати, і 110-річчя в такому ж складі, я вважаю. Я, звичайно ж, маленькість від профспілки працівників культури. Ми приготували вам невеличкий такий подаруночок солодкий. Це керівнику вашому. І, звичайно, ще ось такий, щоб було в них свято. Ну і вдячний глядачів і поклик. Прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля. Музика Джузеппе Верді, ти прекрасна, о наша вітчизна. Український текст Івана Гончаренко з опери «Навуха до сонор». Thank you.
Настя. Своє коріння і плекайте, і бережіть. Молитва українська слабіна підніметься і зазвучить, як гімн. Музика Миколи Лисенка «Молитва за Україну». Вітчизна. Вітаючи сьогодні з ювілеєм нашу капелу, бажаю усім капелянам любові, миру, добра, щастя, здоров'я, всіляких подальших творчих успіхів. І наостанок слава нашій українській нескореній нації. Запросити до слова керівника Народної аматорської хорової капели Надію Федорівну Мацьким. Шановні мої ювіляри, шановні мої колеги, шановні колишні учасники,
учасники капели, я бачу, що дуже приємно, що в залі сидять. Шановні наші гості, я починаю із слів вдячності, що ви прийшли до нас на сьогоднішнє свято. Свято незвичайне, це ж такий прекрасний ювілей. Дуже приємно, що за ці роки роботи, ну, майте на увазі, що десь з 53-го року, коли була відкрита музична школа, вже капела набирала таких темпів добрих, успіхів добрих. Особливо вже у 60-ті роки, коли прийшов Іван Федорович, коли був Григорій Григорійович. Я вже тоді теж молода була, я вже співала в капелі. І як я пригадую, які люди творчі, люди різних професій, різних напрямків життєвих, уподобань різних, але їх гуртувала капела. Вони вечорами приходили сюди два рази в тиждень, вони віддавалися співу. І я сьогодні, хоч як обмаль часу, але я не можу не назвати таких людей. По-перше, Ілля Іванович Єрмоленко – це людина, яка ще в 24-му році започаткувала роботу нашого гуртка «Синя блуза», від якого і пішла хор, капела і капела народна. Я не можу не назвати таких людей, як Іван Панасович Колісник, Вендель, Олексій Данилович, вибачте, а такі люди, як Щербак, Микола Абрамович, Безверхий, Іван Трохимович, це така була дружна трійця, без яких капели ми собі не уявляли. Вони завжди приходили, це прекрасні тенорі були. І дуже багато. Жаль тільки одне, що не велося запису фамілій тих людей, про яких ми повинні згадувати, чи нам 60, чи нам 80, чи нам 90, чи буде 100 з чимось. Оця запис учасників капели в дальнішому, я думаю, що ми обов'язково по пам'яті ще запишемо тих, кого пам'ятаємо, і далі ми будемо продовжувати. Ви знаєте, від душі я дуже рада, мені дуже приємно бачити обличчя людей, з якими співали ще так недавно. Ткаченко Сергій Миколайович. І ось сьогодні не назвали. Він співав в капелі, співає його дружина, співає його доця, Катруся. Сім'я ціла. Мені дуже приємно назвати Олександра Павловича Сіваченка. Це був не тільки хоровик, співак, це був соліст незамінимий. Зубенко Микола Олексійович, Ємець Володимир Харитонович, Дарщенко Василь Трохимович, можливо, в пам'яті в когось забулася фамілія цього соліста. Це був прекрасний тенор. Соломаха Олександр Іванович, Матющенко Василь Панасович. Це ті всі люди, які співали в капелі. Ну, Павло Григорович теж. Концертмейстерами були Кошман Андрій Михайлович, Бондаренко Володимир Іванович, Соколовська Лариса Петрівна, Лук'яненко Наталія Григорівна, Ніна Вікторівна Монахова, Бабченко Галина Володимирівна. Ну і ось вже зараз моя доця теж багато років концертмейстер, що мені дуже допомагає в роботі. Ми доповнюємо ту всю роботу, яка повинна бути. Не згадати фамілія Юрія Сергійовича Павлова. Це людина, яка внесла дуже великий вклад в розвиток хорового мистецтва міста, тому що він був керівником багатьох хорових колективів. Він був незамінимий співак в капелі і незамінимий соліст. Я знаю, що завжди сприймала на ура. Людина, яка завжди несла тепло, свої вміння, свої знання, свою майстерність професійну. Жаль, що таких людей в нас зараз мало і приходять в колектив. Він займається іншим видом діяльності. Я хочу ще сказати, вибачте мені, але я не можу не сказати, яка кількість вчителів загальноосвітніх шкіл співали в капелі. Це Назабутні, Мовчан Дмитро Григорович, Осьмак Олександр Андрійович,
Соколова Надія Степанівна, можливо, хтось з вас ще є, що ви були учнями цієї вчительки. Людмила Амбросівна, далі Штангей Іван Федорович, Васькевич Таміла Іванівна. Це ті всі люди, Мірошниченко Жанна Федорівна. Це люди, які були незамінними в капелі. Я так собі пригадую ще по пам'яті, де вони навіть стояли, в якій партії, які це були сильні голоси, які це були прекрасної тембральної краси ці голоси. Ще до 80-річчя капели Жанна Федорівна із Канева прислала привітання, віршоване, дуже гарне. Ну, на жаль, до цього часу вже нас дуже багато людей пішли потибічний світ, і нам дуже жаль. Хочу ще наголосити, що в нас було дуже багато медиків. Присяжнюк Валентина Прокопівна, яка співала разом з своїм чоловіком Станіславом Васильовичем, дружина нашого Миколи Федоровича Курінного, Юля. Прекрасне сопрано було, незабутнє сопрано було Валентини Іванівни. Сівачук, да, це таке було сильне сопрано, ви знаєте, що вона могла своєю силою голосу переспівати всіх, скільки б нас не було. І як я дивлюсь по фотографіях, ось на початку, як Ян Федорович працював, 18 басів, 16 тенорів, а про жіночі партії я вже не говорю. І кожен із них – це такі сильні, сочні голоси. Це краса, надзвичайно велика краса. На той час я дуже вдячна за ту активну діяльність, яку проводили Михайло Теофанович Якименко, Михайло Миколаївич Павлінок, який в нас сьогодні присутній. Дуже жаль, що ми не могли запросити вже по віку наш колишній за відділом культури Василь Петрович Пруткий. Чогось я і не бачу Анатолія Станіславовича Богінського. Це людина, яка віддала культурі дуже багато років своєї праці, творчої праці. Це учасник акапели нашої. Ну і, звичайно, я вдячна теперішньому керівництву і відділу культури, і особливо нашим Богдану Володимировичу Писарю, який для капели він робив дуже багато. Ми й костюми нові купляли. Він сам брав участь в цьому, і зараз Ніна Іванівна теж працює, займає цю посаду. Взагалі, я хочу сказати, якщо проаналізувати ту всю роботу, яка проведена в капелі, за ті всі роки, я можу сказати, що за 50 років, що я вже пам'ятаю, свідомо, ви знаєте, тим всім, яких вже немає, і тим всім, які ще живуть, які присутні, які приходять до нас, і тим всім, які зараз стоять і співають, низько вклонитися, я низько вклоняю всім, і вам, друзі мої, які сидять в залі, за ту величезну працю, яку вони вносили в розвиток нашої культури, українського слова, української мови, української солов'їної пісні. То на закінчення я хочу побажати, щоб творча робота нашого колективу продовжувалась, щоб оцей такий, знаєте, і ривок до того, щоб щось зробити краще, щось сильніше зробити, на цьому, щоб ми не зупинялись. Тож бажаю успіхів нашій капелі, бажаю здоров'я всім присутнім колишнім капелянам, всім присутнім, які в нас в залі сидять, миру нашій землі, миру нашій державі і слава Україні! Дякуємо Надії Федорівні, народе український, хай пісня твоя лунає, і дух твій воскресає, і не на рік, і не на два, а на многі, многі літа. Новая лита,
Народної аматорської хорової капели районного будинку культури закінчено. Ми щиро вдячні вам за ваші оплески, за тепло ваших сердець, за вашу любов до хорового співу і зичимо всім міцно-міцно здоров'я, щастя, достатку, добробуту, чистого мирного неба і запрошуємо до себе в колектив приймати участь всіх любителів хорового співу. До побачення, хай вам щастить, хай вам здоров'я! Thank you.